Щорічні лімітовані палітри цього бренда потім на вторічці продають в 3-4 рази більше від оригінальної вартості. Хоча й оригінальна вартість в них там така, знаєте, кусюча. Цей бренд увірвався в косметички, мені здається, усіх жінок, які люблять люксову косметику. І сьогодні я хочу з вами спробувати їх продукцію, зробити ось цей фантастичний макіяж і розібратися, чи дійсно ці продукти стільки коштують і чи є в них провальні продукти, які взагалі не коштують цих грошей. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали. Тож, давайте перевіряти, що я там назбирала, тому що нам сьогодні з вами справді є що обговорити. І почати я хочу з продуктів, які я купила виключно для цього огляду. Однак, в процесі тестування я зрозуміла, що я хочу купити повнорозмір. Це мініатюрки баз під макіяж. Ви знаєте, що я взагалі не фанат баз під макіяж. Я вважаю, що найкраща база – це ваш догляд, який працює саме на вас. Єдина база, яку я повторювала і повторюю, це вітамінна база Bobbi Brown. Проте одна з цих баз прям змусила мене подумати про те, щоб її купити в повнорозмірі. Це ось така база Veil, і вона буквально вуаль. Вона буквально бере і розглажує вашу шкіру, перетворює її на, ніби це шовк на відчуття, на щось таке дуже-дуже рівне і водночас дуже приємне, таке дуже м'яке на дотик. І завдяки цьому усі наступні тони, що я тільки з нею не пробувала, просто сковзять по ній. Вони не можуть на ній якось лягти погано. Однак, тут справа навіть не в цьому, тому що ця база, окрім цього всього, ще дає матування. І в мене дуже активна Т-зона, вона швидко починає виокремлювати себум, і от на цій базі я справді бачу, що блиск починає з'являтись набагато пізніше. І, по суті, це та характеристика, яка мене закохала у цю базу. Також в мене тут є Vanish, але давайте про нього поговоримо у висновках, а зараз перейдемо до тону. Цього тону в мене залишилось десь половина, я не можу зараз подивитися, бо він ось так лежав, але він в мене вже більше ніж півроку, і є багато моментів, які мені по ньому не дуже подобаються. І перше – це його відтінок. Як і більшість американських продуктів, цей нейтральний має дуже такий, знаєте, жовтий підтон, тому якщо вам все ж таки сподобається цей тон, і ви захочете його придбати, обов'язково потестуйте кольори, тому що він справді дуже теплий. На мені це окей, тому що я більше до теплого схильна, ніж до холодного. Однак для більш холодних дівчат або для таких, які більш просто до холоду схильні, це може бути проблема, це може бути на вас родим. І я хочу скористатись ось таким пензликом від Hourglass теж, і цей пензлик розроблявся під цей тон. Тобто це такий, знаєте, perfect match. І насправді так воно і є, але якщо чесно, цей пензлик на сьогоднішній день це один з моїх найулюбленіших пензликів для тону, тому що ще не було тону, який би погано ним наносився. Він просто робить роботу за вас. І ще один такий величезний плюс, який я одразу хочу позначити, це те, що дуже легко будь-які кремові текстури з нього відмиваються. У мене є інші пензлики, і от з ними треба набагато більше часу, аби добряче вичистити якісь більш стійкі, рідкі текстури. Цей пензлик один з найбільш швидких в очищенні його. Якось дуже швидко я його вимиваю, незалежно від того, наскільки стійкий був тон, і це для мене теж величезний плюс. Як мені здається, зараз найбільш наглядно ви можете оцінити, наскільки ця половина жовтіша за цю. Тон відверто жовтий, хоча в мене це 5, і вони позиціонують цей тон як нейтральний. Це не нейтральний. Однак це не єдиний недолік цього тону. І почати я хочу з того, що сам бренд позиціонує цей тон як soft glow. І для мене все, що glow, чомусь в голові завжди сприймається як те, що це буде щось більш зволожувальне.
Цей же тон може підкреслювати сухість. Плюс ви бачили, я спеціально декілька разів на камеру показувала, нашаровувала, і все одно, бачите, в мене на носі нема перекриття. Його нашарувати в якихось ділянках доволі складних так само дуже-дуже складно. І це для мене теж такий вагомий недолік, те, що тон не настільки пластичний, як хотілося б. Плюс він дуже-дуже швидко фіксується, і якщо ви не дуже впевнений косметичний юзер, це для вас теж може бути проблема, тому що з ним справді може бути складнувато. І все це ще навіть не кінець, тому що в мене ще не було жодного кремового продукту, який би працював з цим тоном. Уявіть просто. І навіть ті продукти, які в мене ніколи не конфліктували з іншими тонами, з цим тоном конфліктують. Я ще жодного разу не нанесла кремові продукти так, щоб вони його не роз'їли. Чому, я не розумію. І я цей тон люблю використовувати, знаєте, як домішок. Наприклад, ось цей сяючий від Маріо я люблю замішати цей, і тоді я отримую дуже хорошу стійкість і трохи такий, знаєте, здоровий мат, але підсвічений, тому що цей тон дає підсвічення, а тут у нас, це справді здоровий мат. І знову ж таки, я не згодна з назвою Soft Glow, тому що буде на каналі скоро відео з оновленою формулою Armani, і от там, якщо ось так наполовину, як зараз я нанести тон, то одразу видно, наскільки він підсвічує шкіру. Тут, це просто такий хороший, здоровий мат, але це не сяйво зсередини. Тому ніби як і заявка виробника не відповідає тому фінішу, який ми отримаємо. І навіть за умови, що я його замішаю в того самого Маріо, який ніколи не конфліктує з рідкими текстурами, і навіть якщо Маріо буде більше, все одно цей тон зробить свою справу, і кремові продукти будуть роз'їдати тон. Також, якщо не розтягнути цей тон в більш легке покриття, то він може підкреслювати пори і провалюватись в них. Що вони додали в текстуру, я просто не розумію, але приборкати цей тон мені так і не вдалося. Він в мене пішов, знаєте, в такі допомічні тони, коли я хочу зробити більш матовий фініш, коли я хочу покращити стійкість. Мені подобається цей тон, але як тон, який, знаєте, я б носила не знімаючи, який наніс руками, розмазав спонжем 3 рази, прибив, і він вже красиво лежить, це не той тон. І ніби як оце все створює для мене очевидний висновок, що я не хочу цей тон повторювати, і я не вважаю цей тон навіть достойним тоном. І саме через досвід з цим тоном в мене нема бажання пробувати консилер. Хоча я знаю, що дуже багато людей люблять від них консилер, але я, знаєте, так трошечки обпіклася і поки що не дозріла до консилеру, можливо, дозрію в майбутньому, але зараз за кадром я нанесу інший консилер і ми перейдемо з вами до пудри. І якщо переходити до пудри, то до нещодавних пір єдина розсипна пудра, яка буквально була вуалью, яка буквально лежала настільки тонесенько, що її взагалі не було видно на шкірі, це була розсипна пудра Hourglass. Я хочу вам просто показати, в мене ось тут це все, що залишилось від попередньої, і от запакована нова мініатюрка. Щоб ви розуміли, в мініатюрці тут 9 грам. Не дивіться, що вона така малесенька, тут 9 грам. Ось цієї пудри мені вистачило, більше ніж на рік. Для шкіри, яка хоч трошечки має якийсь себум, це не практична пудра, вона не тримає, вона одразу починає блищати. Тому я нею користувалась рідко, але я особисто люблю цю пудру, вона лежить настільки тонко, що відчуття, ніби у вас взагалі косметики нема на шкірі, якщо її нанести ще й на тон, такий, знаєте, зволожувальний, тонесенький, вона просто перетворюється на другу шкіру. І наносила я цю пудру теж пензликом від Hourglass, це другий номер. По пензликам ми обов'язково поговоримо ще у висновках, тому що в мене не один пензлик, я доволі довгий час ними користуюсь,
і мені справді є що розповісти про ці пензлики. Ну а я пропоную переходити до корекції. І ці неймовірні лімітовані палітри, як мені здається, і принесли Hourglass їх популярність. У мене їх 3, і у висновках, знову ж таки, я вам вставлю свочі усі. Я зробила, все підпишу на монтажі для вашої зручності. І якщо вам якийсь колір сподобається, ви його зможете знайти. Зараз же я хочу, щоб макіяж зберігався чистим, і тому ми з вами скористуємось лише одним кольором, але у висновках у вас буде все прямо на шкірі. І почати я, мабуть, хочу з рум'ян. Я візьму ці неймовірні просто рум'яна. Це на сьогоднішній день мої улюблені рум'яна від них, тому що до нещодавно ось тут були мої улюблені рум'яна від них, але як тільки з'явились ось ці, якщо мені зараз треба буде продати всі свої рум'яна, ось ці я залишу. І це такий красивий персик, дуже жіночний, але правильний, не рудий. І він насправді буде освіжати дуже велику кількість дівчат, але особливо на більш теплих дівчатах. Він, звичайно, розкривається просто фантастично. Наносила я знову другим номером, і просто подивіться, це неймовірно красивий рум'янець, такий природній, такий жіночний. Ну і, звісно, запечені формули їх – це ті продукти, з якими неможливо зробити погано. Але, знову ж таки, поговоримо, давайте про все більш детально у висновках. Ну а ми поки що візьмемо вже перший номер від них. І я хочу залізти в ось цей бронзер у слоні, але це самий рудий бронзер, який в мене від них є. Тому я зазвичай роблю ось так. І це, до речі, вам класний лайфхак. Якщо вам якийсь з кольорів не підходить в палітрі, спробуйте його замішати з пудрою. Тут, наприклад, можна рум'яна розвести з пудрою, от бронзер з пудрою. Це класно знімає інтенсивність кольору і стає більш придатним для використання. І я все одно трошечки спеціально забагато нанесла продукту, по-перше, аби показати вам, наскільки він може лежати інтенсивно, але при цьому ви бачили, дуже легко я працювала з ним і ніяких плям не було. А по-друге, для того, щоб продемонструвати вам ось цю неймовірну палітру. Точніше те, що від неї залишилось, і це той продукт, який я б радила придбати всім, тому що якщо рум'яна чи бронзер – це така, знаєте, доволі специфічна історія, тому що у людини можуть бути дуже розширені пори, або занадто масна шкіра, і оце все гіперсвічіння, воно некрасиво буде лежати. То ось ці підсвічуючі пудри – це настільки універсальна штука, що це просто вау. По-перше, ви її стратегічно можете нанести замість хайлайтера в якісь ділянки, при масному типі шкіри, і вона буде дуже красиво підсвічувати. По-друге, це супер універсальна штука, якою ви можете пом'якшити будь-яку тушовку. Тіней, корекції, будь-чого. Ви проходитесь нею, шліфуєте, вона дає розфокус, шкіра стає така, знаєте, заблюрена, але разом з тим вона і тушовку вашу трошечки пом'якшує. Я зазвичай роблю ось так. І наношу так само, як наношу бронзер, от по периферії обличчя, і воно мені дає таке делікатне сяйво, тому що на повсякдення хайлайтером я не користуюсь, мені не дуже подобається блищати, а це дає ефект такої здорової, такої, знаєте, доглянутої шкіри. Я дуже люблю ці пудри, і це точно... давайте поговоримо про все у висновках. А я тим часом пропоную переходити до очей, і в мене для вас є палітра. Я її купила спеціально перед цим оглядом, і вчора вже затестувала усі кольори. Знову ж таки, у висновках покажу вам ще один макіяж очей. Зараз же я нанесла вже трошечки на рухому повіку Бобі, аби підсилити блиск. Однак, знайте, що у висновках у вас буде відео, на якому немає ніякої підложки, просто тон зафіксований пудрою. І я проходила вчора з ними цілий день, і вони не катались. Ну і тепер, якщо переходити до палітри, вона виглядає ось так. І насправді, я знаєте, про що подумала вчора? Ось це ж постійно залишає ляпки.
Можна ж випускати в ось таких упаковках, тому що тут ляпок нема, але відчувається і то досить приємно у руках. Тут в нас метал, до речі, так само, як і ось тут. В мене це палітра Футуріст. Я вибирала між нею та реалістом, і також в них була ще на сайті повністю матова. Однак мені захотілося спробувати усі текстури, які представлені у бренду, тому я зупинилась на ось цій. Вони її позиціонують як теплу, але насправді, дівчата, вона не руда. Це той теплий, який, якщо ви не холодна, а просто нейтральна, на вас буде виглядати дуже красиво. Я вчора наносила, у вас тут будуть свочі у висновках, все це. І це взагалі не той випадок, де ви можете нанести і якось робити некрасиво. І аби я не була голословною, давайте ми візьмемо з вами той, який здається найбільш таким кольором, який може зробити щось не дуже красиве, і покажу вам, як це виглядає. І повторюсь, я нанесла спеціально Бобі, аби підсилити блиск, тому що блиск був вчора дуже делікатним, якщо наносити його без бази. І от подивіться, це красиве золото, в ньому абсолютно нічого рудого нема. Я щось задумалась і взяла не той пензлик. Хотіла вам показати сьогодні якомога більше пензликів від них і забулася, вибачте. Повернемось до їх пензликів, це 4-й номер, і ним хочу просто підтушувати, увести в шкіру. Тіні, бачите, взагалі не сипляться, їх можна навіть не впрацьовувати. Пігментація в них від маленької до середньої, і проблем з ними нема ніяких. Ані матові, ані шимерні відтінки в них не заліпають. У нас тут, до речі, бренд позиціонує, що в нас перший ось цей це шимер, потім в нас матовий, і знизу в нас ось це по лозіці металік, а ось це ще один матовий. Але давайте будемо чесними, це не металік, тому що навіть на підложці це ближче щось до сатіну на мій смак. І якщо це відносити до металиків, то, знаєте, для таких дорослих металиків, в тому сенсі, що це не Анастасія Беверлі Хіллз умовна, да. І тепер хочу взяти ось такий 11-й номер, і це такий пензлик для деталізації, він маленький, плотно набитий, і на нього хочу набрати ось цей світленький, який вони самі позиціонують, як шимер. Ставлю його у кутик. Мені він, до речі, більше сподобався по сяйву, ніж метал. І відтягую. І тепер останнє, що хочу зробити, це взяти ось такий вже 14-й, подивіться, який це факелок, і на нього набрати ось цей темний, і зовсім трошечки затемнити мою складку. Ось такий макіяж очей виходить, і мені насправді дуже подобається, що сьогодні, що вчора, це така база-база, і якщо говорити за інші палітри, в мене є вайби Наташі Дінони I Need Warm. Дуже-дуже от щось таке схоже є, можливо, навіть деякі кольори пересікаються. Але Наташа буде більш пігментованою і більш яскравою, це в нас все ж таки люкс, він спокійніший. Тепер, коли очі готові, хочу підкрутити мої віки, і в нас з вами буде туш. Ось так виглядають обидва ока, і якщо говорити про саму туш, то вона така, знаєте, одразу ніби як підсохша. Тобто вона іде трошечки трошечки з натягом, я б сказала. Вона не густа. І не те, щоб я любила прям занадто густі туші, але я люблю, коли туші трошечки більш густі. Вона таке відчуття, що у вас уже місяць полежала відкрита і от вона підсохла. Але водночас я не бачу якоїсь надмірної довжини. В цілому туш непогана, але, знаєте, вау, я не можу це назвати, тому я хочу трошечки пучків за кадром доліпити, але ось так виглядає туш без пучків. І останній продукт, який ми нанесемо сьогодні, це їх помада. У мене вона теж у мініатюрці. Ось так вона виглядає. І не обманюйтесь, тому що ось так вона виглядає ось так, а на звучі вона виглядає по-іншому. Я додала олівчик для того, щоб помада сприймалась адекватно. Через те, що в мене доволі яскравий макіяж очей, ця помада, якби вона була соло, могла б виглядати не дуже.
Бачите, яка вона насичена? Тож, ось такий макіяж у мене вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам макіяж, тому що мені насправді подобається, але давайте поговоримо по продуктам більш детально, тому що в мене є певні питання до деяких з них, а також обговоримо ще пензлики. І почати хочу я з праймера. За можливості все ж таки візьміть мініатюру, протестуйте. Тут аж цілих 3 мл. Цього цілком достатньо, щоб зрозуміти, чи вам підходить база, чи вона вам подобається. В мене тут Veil і Vanish. Veil ми нанесли з вами сьогодні. І, повторюсь, мені дуже подобається, як по ній ковзає потім тональна основа. Усі тональні, які я з нею пробувала, лежали на ній красиво, але для мене саме головне, що вона трошечки матує, для мене це набагато важливіше. І також в мене ще тут є Vanish. І от що стосується її, то на мій смак це база, яка не потрібна. Проте, хтось з дівчат в коментарях під одним з відео писав, що це просто спасіння для масної шкіри, що вона дуже добре тримає макіяж, і я насправді в це вірю. Це база така, знаєте, от якщо у вас колись була силіконова база, ви ні з чим її не сплутаєте. Ви коли наносите, ви одразу відчуваєте, що це силіконова база. Вона дійсно вам все затирає, заповнює і от створює новий холст, на якому ви вже наносите макіяж. Проте, по-перше, це може забивати пори. По-друге, це така формула, яка буде працювати з дуже матовими тональними типу старої версії W. Тому що з якимись більш рідкими чи зволожувальними ця база може конфліктувати, і вона силіконова. Якщо у вас дуже-дуже масна шкіра, і ви дійсно користуєтесь супер такими стійкими тональними, це, можливо, ваш варіант. В усіх інших варіантах, чесно кажучи, я б не радила цю базу, але повторюсь, от хтось з дівчат писав вже хороший відгук, і я справді в це вірю. Далі в нас був тон. І я сподіваюся, вам тут зараз на підзйомах видно, він трошечки на мені посидів, і вже мені всі мої пори підняв. І цей тон це скоріше ні, ніж да. Бачите, я навіть консилер тепер не ризикую купувати, тому що забагато але для люксового тону. І для мене все ж таки головна мета цього тону, їх заявка, що це Soft Glow, вона не виконана в цій пляшці, тому що це, подивіться, це такий конкретно матовий тон. І на мій смак він такий, знаєте, відверто важкий, відверто такий ближче до ефекту маски, тому що я дуже добре зволожнила обличчя, але я зараз сижу і прям відчуваю, як от оця моя носогубна зона крил носа, що там важко, що там є певна стянутість, і мені не дуже комфортно. Тому, ніби як цей тон взагалі не про те, що обіцяє виробник. І якщо вам подобається стійкість, це хороший варіант, але майте на увазі, що будь-які кремові продукти з ним працювати не будуть. Тоді в усіх інших варіантах, для мене це зараз от поміжний тон, і я насправді вже думала його повторити, але одразу таки повторити як поміжний тон, для того, щоб коли я беру якісь більш рідкі текстури, щоб вони краще тримались. От для цих функцій він мені подобається, але знову ж таки, все одно тоді те, що ви замішуєте, конфліктує з іншими кремовими текстурами, тому таке собі. І, знову ж таки, повторюсь, може полосити, швидко схоплюється. І от так, як я вам показувала на камеру, що я нанесла, поговорила, потім розтушувала, отак робити не можна. Тому що є великий шанс, що ви це потім не розтушуєте, що він у вас ляже якимись полосами, що він нерівномірно буде лежати, що будуть якісь стики. Тому і, звісно, без вологого спонжу з ним доволі складно працювати. Це не та формула тону, який можна просто так, взяти і розтягнути пензликом. Тому що ось цей пензлик, він фантастичний. Усі тональні, які я ним наносила, він всі дуже красиво розносить, з ним нема проблем. Але навіть попри те, що цей пензлик робився для цього тону, я вважаю, що цього фантастичного пензлика для цього тону недостатньо. Треба обов'язково вологий спонж. З усіма іншими
люблю, обожнюю і думаю придбати ще собі хоча б один такий пензлик. Мені дуже-дуже подобається. Далі в нас була пудра. Ну і так як я її повторила, я думаю, ви розумієте, да? Вона мені справді подобається. І так як мені просто не потрібен великий об'єм пудри, яка не тримає масну шкіру, я взяла знову ж таки мініатюрку і 9 грам, боже мій, деякі виробники повнорозмір роблять 9 грам. Тобто уявіть, вони вам умовно беруть ось таку упаковку і туди насипають ось стільки. Тут у нас, до речі, 10 грам. От просто, щоб ви розуміли. Тут 9, тут 10. Ну і плюс це зручно, наприклад, кудись з собою брати. Інша справа, що тоді, мабуть, якась пуховка чи щось подібне потрібно. При цьому, до речі, ці мініатюрки, вони дуже толково зроблені, вони не просипаються. Навіть попри те, що це розсипна пудра, тут такий хороший дозатор, і з ним нема проблем. У мене ця пудра не розсипалась жодного разу. Тому, да, але з оговоркою, да, не для масної шкіри. Вона дуже-дуже круто лежить на віковій шкірі, її просто не видно. Її навіть зараз не видно. Якби я не нанесла такий досить щільний тон, якби я нанесла якийсь зволожувальний, якийсь більш флюїдний тон, взагалі б не було видно, що в мене щось є на шкірі. Тому до нещодавно це була моя найулюбленіша пудра в плані того, наскільки вона дрібна. Зараз в неї є конкурентка, це розсипна від Chanel, але від цього ця пудра не перестає бути поганою, просто вона не для всіх. Але сама по собі ця пудра фантастична. Далі в нас були продукти для корекції обличчя, і я хочу почати з моїх улюблених рум'ян, які сьогодні на мені, ну просто подивіться, я обожнюю ці рум'яна. З тих пір, як вони з'явилися у мене, мені прям хочеться ними користуватись, тому що це Hourglass, вони тушуються самі, вони не плямлять, з ними ніколи нема проблем. І при цьому який фантастичний колір, як красиво все це підблюрено, як красиво все це лежить. Це захват. Ці рум'яна – це просто захват. Якщо переходити до лімітованих їх палітр, то в мене тут дракон у драконі, слон у слоні і лисиця у лисиці. І це така, знаєте, певна градація, тому що дракон – це для світлої шкіри, слон – це для середньої і лисиця – це для темної шкіри. Але в мене був повноцінний огляд, у вас тут буде підказка посилання після відео, якщо захочете, сходіть, подивіться. І ця палітра лисиці, це взагалі не для темної шкіри. Ви бачите на мені, коли я наношу на себе, що це взагалі не про це. Це, інтенсивні кольори, але вони не для темношкірих. Вони для таких більш засмаглих дівчат. Звісно, там є темна пудра, але ви бачите, вона в мене прекрасно лежить як бронзер. До речі, це вам такий, знаєте, варіантик. Якщо для вас бронзери інші затемні, то цей такий хороший варіант. Вона не надто тепла і можна її красиво розтягнути. Єдине, що це пудра, в ній багато блискіток, але ось тут бронзер більш сяючий, ніж ось тут пудра. Взагалі, оця палітра, тут і рум'яна, і бронзер мега сяючі, прям з окремими сяючими частками. І рум'яна тут, ті, які світліше, майже один в один NARS Orgasm. Що стосується хайлайтерів, теж ви бачите, не те, щоб сильно хайлайтер відрізнявся у слоні від хайлайтера у лисиці. І, якщо вам щось з цього подобається на мені, у вас були підказки, все, що я знайшла, я підписала. Якщо я знайшла, я думаю, що я знайду, у вас все тут підписано було. І як варіант можна завжди придбати в ось такій однушці, але це той продукт, який би я радила придбати хоча б раз в житті. Просто треба підібрати свій колір, тому що так, як працюють ці текстури, не працюють жодні інші. І якщо вам потрібен продукт, який вранці ви встали 15 хвилин і дуже красиво, то це тон, консилер і ось ця палітра. Ви цією палітрою собі легкий бронзер, легкий рум'янець і все супер, все дуже красиво.
пудри, їх світловідбиваючі, ось тут повторюються з ось цими. І якщо ви розумієте, що у вас шкіра, на якій дуже видимі великі пори, яка масна, яка швидко починає блищати, то, як варіант, для вас ось це буде набагато краще купити, ніж лімітку, тому що стратегічно, де ви захочете додати блиску, ви просто нанесете цю пудру. І ця пудра буде робити роботу за вас, вона пом'якшить тушовку, вона згладить усі кордони, вона дасть таке, знаєте, делікатне живе сяйво. Повторюсь, я на кожен день люблю цю пудру набагато більше за хайлайтер. Я ось так собі підкреслила всі ділянки, які хочу, щоб світились, і це виглядає фантастично. Я дуже люблю цю палітру, я думаю, що по ній видно, і звісно, що я буду її повторювати. Ці пудри, знаєте, я в цілому не люблю, коли кажуть, що у люкса є аналоги. Я завжди обираю слово альтернатива, тому що це не аналог. У люкса нема аналогів, як би вам не хотілося. Але от якщо говорити за ці пудри, то навіть альтернативи на ринку нема. Хто б там що не казав, жодна пудра не робить того, що робить ця. Далі в нас була ось ця палітра, і, повторюсь, я зупинилась на ній саме через те, що тут усі формули, мені було цікаво спробувати усі формули. І що шимер, що метал, що матові тут неймовірної якості. Вони не плямлять, вони рівномірно переносяться, вони взагалі не осипаються, вони нашаровуються, ви можете зробити прям від дуже-дуже легкого такого денного макіяжу до більш інтенсивного, такого з середньою пігментацією. І при нашаруванні цього темного цілком вистачає, аби затемнити кутик. Знаєте, бувають проблеми, коли темні недостатньо темні. Тут достатньо кольору, коли ви його нашаровуєте, цілком з ним можна затемнити. При цьому, повторюсь, ніяких дир, ніяких плям. І я носила перший день їх на просто тон запудрений, і все прекрасно проносилось, вони не скатуються, нема ніяких проблем з ними протягом дня, нічого не з'являється. І при цьому вони лежать дуже-дуже тонесенько, тому навіть на якісь більш вікові очі, на змінену текстуру очей, це буде лежати дуже красиво теж. Це дуже дрібного помолу тіні, і, до речі, для кого принципово, я вчора дивилась склад, тут нема тальку, тут міка. І насправді я була дуже сильно здивована, тому що стійкість дуже-дуже хороша. Ну і, повторюсь, мені дуже подобається, що нема ляпок. Чому не зробити все-таки це питання, але приємно, все це відчувається в руках, як завжди магніт, все дорого, все, ти відчуваєш, за що ти платиш. Тож, я вам тут ще раз ставлю кадр без наклеєних пучків, нагадати, як вона виглядала, і це непогана туш. Я не можу сказати, що вона жахлива, тому що у нас з вами за останній час прям вистачало жахливих тушей. Вона не жахлива, вона непогано профарбовує, вона, наскільки я пам'ятаю, не осипається. Я тут, якщо помиляюсь, напишу вам. В цілому, вона не робить чогось вау, але й вона не робить погано. Тобто така, знаєте, хороша прохідна туш, але ніби як не за її вартість. І от якщо ми говоримо, наприклад, за мініатюру, то тут в нас всього 2,7 грамів. Це дуже мало. Зазвичай в мініатюри кладуть хоча б 5 мл для того, щоб розпробувати. Тут 2,7, це таке легке жлобство, як на мене. Тому що туш – це той продукт, який точно багато не коштує на виробництві. І чому вони обирають, щоб мініатюри були такими, для мене дивно, але окей. Далі була помада. І тут в нас, бачите, теж H з зайкою. Мініатюри, звичайно, в них фантастичні по якості, все це дуже приємно в руках. Але тут те саме питання в мене, що і до туші, тому що в нас мініатюра тут 1 грам. 1 грам помади. Я таких жлобських міні-форматів ще не бачила. Просто щоб ви розуміли, помада від Dior теж в мініатюрі, і нею я вже не 1 раз користувалася, а Hourglass я користуюсь сьогодні вдруге. Сам продукт по собі непоганий, це така комфортна помада. Вона підсихає, але бачите, вона така не наглухо матова, вона є відчуття
легкого глянцю, вона виглядає так трошечки зволожено, але вона не зволожує. Тобто я не відчуваю зараз якогось зволоження на губах, але водночас я не відчуваю і сухості. Лежить вона приємно. Колір тут такий, знаєте, специфічний, тому що при нашаруванні він іде в такий дуже-дуже темний. Я чому сьогодні взяла олівчик і відтягувала пензликом, тому що я вже пробувала цю помаду, і я знаю, що це така помада, знаєте, акцентна. От якщо не хочеться нафарбувати очі або мінімальний макіяж очей, то клас. Її соло носити дуже красиво. Якщо якийсь ось такий більш яскравий макіяж очей, як у мене сьогодні, то краще все ж таки, бачите, погратися і вписати її в макіяж, тому що занадто інтенсивний колір. В усьому іншому, звичайна, хороша помада. Ну і давайте по пензликам. Ми сьогодні з вами ось ці використовували. Мені дуже подобається, як ви зрозуміли, для тону. Мені дуже подобаються для корекції обличчя. І ось в мене тут для макіяжу очей. І також ось тут ще теж для деталізації якоїсь. І що я хочу сказати по цим пензликам? По-перше, будьте обережні з підробками. У вас буде посилання на мій телеграм, і там я показувала, мені прийшла підробка, і лише тому, що я знаю, як виглядає оригінал, і тому я якби нічого не втратила, але якби я не знала, як виглядають оригінальні пензлики, там вони вже доволі непогано підроблюють їх. І коли я вже щупала цю підробку, то це не порівняти, починаючи ось цим і, звичайно, закінчуючи ворсом. Тому що ворс тут надм'який, він дуже приємний на дотик, він такий от прям ним приємно, ви знаєте, як ви ніби гладите себе цим ворсом. І подивіться, мільйон разів цей пензлик мився, і я, до речі, мию пензлики після кожного макіяжу навіть з сухими текстурами. І жодна ворсинка просто не стерчить. Уявіть, яка це шалена зносостійкість, що пензликом стільки користуються, а він от просто як новий. Це ж стосується і ручки. Я дуже сильно переймалася, що вона буде царапатись. Жодної царапки в мене на жодній ручці нема. І тому ніби як коли ти дивишся на те, як довго ці пензлики якісно служать, ти починаєш розуміти, чому така ціна. Більше того, якщо ми візьмемо будь-який інший пензлик, де в нас ручка дерев'яна, звісно, що коли ви часто миєте, то шанс того, що у вас тут почне лізти, він якби дуже великий, і в мене дуже багато пензликів саме через цю причину викидається. Тут ви розумієте, це метал, йому по барабану. Тому я для себе зробила такий висновок, що я розумію ціну цих пензликів. Я до цього теж казала, не можуть пензлики з таклону стільки коштувати, але можуть. Тому що в цьому випадку, в принципі, як і з усіма іншими продуктами цього бренду, ви купуєте якість. І, як ви розумієте, пензлики я теж можу рекомендувати. І буду чекати на ваш зв'язок зворотній, що вам подобається від цього бренду, що ви можете іншим порадити, як вам макіяж, саме головне, тому що я зараз на себе дивлюсь, це так красиво, це просто така доглянута шкіра. Тому пишіть усі ваші думки і дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступному відео. І па-па!